Мазарини, кардинал чи політик? Для нас католик, кардинал це підступність, лукавство і різні інтриги. Однак кардинал в першу чергу це чернець, людина, яка обіцяє засновувати своє життя на основі християнського вчення. Отже, спробуємо розібратися, хто ким був Мазаріні. Священником, який переживав про свою паству, чи політиком, який думав лише про власне збагачення? Джуліо Мазаріні походив із дрібного дворянського помпішицького роду в Неаполітанському королівстві, що на Апенінському півострові. Однак життя поміщика не влаштовувало юнака, і він вирішив вибрати долю авантюриста. Тоді він йде на службу і стає помічником кондотьєра. Талановитий молодий чоловік показав свої здібності в дипломатії, які накладуть відбиток на все подальше життя майбутнього кардинала. З'явився Мазаріні на політичній арені досить ефектно, коли дві армії, французька і іспанська, зійшлися, щоб розпочати бій. Раптом він з'явився на коні із договором про мир. Юнака помітили, і миротворця в 1630 році відправляють до Франції, де він знайомиться із знаменитим Рішельє. Відомий кардинал зробив Мазаріні своїм агентом в Італії. Так почалось нове життя Мазаріні. В 1632 році він отримує сан каноніка, згодом рефендаря, а пізніше навіть можливість збору податків із монастирських володінь Модени. Однак, варто відзначити, він не забув про своїх близьких. Відомо, що Мазаріні виділив своїм двом сестрам приданне у розмірі 40 тисяч ліврів кожній. Тим часом, в 1641 році, за протекцією Рішельє, Мазаріні стає кардиналом. Через рік знаменитий єпископ-політик помирає, але він залишив після себе достойну заміну. Мазаріні недарма буде відомий серед нащадків як тінь Рішельє. В 1643 році помирає Людовік XIII, і королем стає його малолітній син Людовік XIV. Було створено Регентську раду, в складі якої, як не дивно, опинився переконливий італієць. Він зміг втертися в довіру Анні Австрійській, і таким чином кардинал отримав в тому ж році місце першого міністра. Це не сподобалося впливовим аристократам Франції. На місце другої людини після короля сів італійський священник без знатного походження. За керівництва герцога де Бофора було організовано групу, яка буде названа змовою високомірних. Однак змістити Мазаріні не вдалося, а його діяльність засвідчилась такими подіями, як закінчення Тридцятилітньої війни та Вестфальський мир. Єпископ продовжив політику свого попередника. Гроші на продовження амбіції двору він шукав у збільшенні податків серед третього непривілейованого класу селян та міщан. В 1648 році у Франції починаються антиурядові виступи, які спочатку жартома називали дитячою грою, фрондою. Однак
вплив англійської революції 1642-1651 років, підсилений внутрішніми негараздами, вище згадана політика збільшення податків, зумовив широку підтримку бунтарів серед усіх верств населення, а тому, в тому числі, і найбільший третій прошарок селян. Всі ці фактори дали поштовх до громадянської війни, яка тривала з 1648 по 1653 роки. Боротьба тривала із перемінним успіхом, в неї включалися як звичні інтриги, арешти неугодних і вигнання, так і військові дії та страти. Мазаріні встиг побути і в шкурі військового стратега, і арештанта, і втікача, і навіть дисидента, якого депортували за межі країни. Однак майстерний італієць навіть це перетворив в перевагу для себе. Фронда, яка думала, що перемагала свого основного супротивника, розпадалася. Само собою, не без інтриг кардинала, який прекрасно пам'ятав принципи античного Риму «Divide et impera» – «Розділяй і володарюй». Крім того, всім набрид хаос, який був в країні. Застосовуючи адміністративний апарат держави, Мазаріні добився того, що громадяни асоціювали його превосвященство із порядком, який був до війни. І на противагу кардиналу дивились на фронду як на джерело нестабільності і розбрату. Пропаганда – це мистецтво брехати, частіше обманюючи своїх соратників, ніж противників. Френсіс Макдональд Конфорт. Тоді вороги єпископа потерпіли поразки. І 3 лютого 1653 року Мазаріні торжественно повертається до Парижу. Після Піренейського миру 1659 року кардинал мав глобальні плани у Східній Європі та Османській імперії. Мазаріні бував навіть задумав повернутися до церковної кар'єри. Байдуже, що він порушив більше заповідей, ніж королі, військові та чиновники. І все одно було, що й довірні християни воювали одне з одним. Кардинал про Бога не думав. Пошук шляхів власної величі затьмарили йому розум і пам'ять про священне достоїнство та благочестя. Занадто дорогу ціну заплатив Мазаріні за свої перемоги. І ними він тільки примножив біди, які нависали над Францією, і вилились трішки більше, ніж через 100 років у Французьку революцію. Не судилося з'явитися новому папі-інтриганту. На початку 1660 року здоров'я кардинала різко погіршилося. Він ще деякий час займався справами із ліжка, однак смерть наближалась невмолимо. Так, і не дочекавшись спокійної старості, у віці 59 років Джуліо Мазаріні помер від хвороби багатих людей подагри. Хотілося б завершити розповідь про Мазаріні аналізом джерела, із якого більшість людей знає про нього. А саме, із творів Олександра Дюма. Чи зберіг він автентичний образ кардинала у своїх творах? Дюма зображував Мазаріні та Людовіка XIV недругами та навіть ворогами. Це є художньою вигадкою. А саме це ми бачимо із інших джерел. За заповідом Мазаріні, після своєї смерті всі свої багатства передавав Луї XIV. Ми спостерігаємо тісний та дружній контакт сірого кардинала та короля Сонця протягом всього життя. Сучасники розповідали, що король дуже болюче пережив смерть єпископа і в жодному разі не був радий цьому. В романі «20 років по тому» стосунки з Анною Австрійською – це суміш обману та інтриг, що також є неправдивим фактом. Більшість джерел свідчить про таємний шлюб Джуліо Мазаріні із королевою,
Щоправда, факт цей заснований на спогадах сучасників і не має надійних джерел для підтвердження цього. В романі показано, що під час заворушень у Парижі Мазаріні тікає разом із королівською сім'єю. Цей факт дійсно мав місце в історії. Влітку 1648 року були заворушення на вулицях Парижа. Все місто було перекрито барикадами, ішли роздуми про штурм Лувру, і, втративши контроль, кардинал рятувався втечею. Згадується один біблійний вираз, який вдало характеризує сірого кардинала не тільки в цій ситуації, але й протягом усього життя. А найманець тікає, адже він є найманцем і не дбає про овець. Євангелія від Івана, глава 10, вірш 13. Затворимо Дюма, ми яскраво бачимо причину, за якою необхідно проводити аналіз та порівняння фактів, викладених різними авторами, їх упередженість та приміщення, вигадки до правди. Отже, ми можемо з певністю сказати, Джуліо Мазаріні зробив суттєвий вклад у розвиток Франції. Саме за його життя абсолютизм дійшов до свого піку. Франція – це я, скаже одного разу король Сонце Луї XIV. Як політик, кардинал показав свою майстерність на світовій арені, неодноразово подолавши і перехитривши своїх ворогів. Він використовував метод «розділяй і володарюй», чим зміг забезпечити собі перевагу у боротьбі за вплив при дворі. Однак Мазаріні не показав того, що вимагала від нього церква, а саме турбота про паству, про бідних і знедолених, виправлення грішників, життя у суворих подвигах та молитві. У своїх інтригах Джуліо Мазаріні призабув про свої чернечі обітниці, за що, певне, і пішов із життя у тяжких стражданнях. Дякую за увагу.